А що б ви хотіли зараз, допустим, замовити, чи там, от що вам саме більше зараз підходить? Ну, сама більша потреба для нас, то є в першу чергу памперси. Тому що в нас прибуло 25 дітей з інших областей, з окупованих областей, і є така необхідність. Розміри памперсів від трійки. 3, 4, 4+, 5. Ага. А також є потреба в миючих засобах. Засоби гігієни, тобто дитяче мило, дитячий порошок, кремчики дитячі, зволожуючі креми, шампуньки. Також є потреба, ну як, в нас то є, але враховуючи, що кількість дітей збільшилася і більший розхід, дитячого пюре, але фруктового, тому що ми маємо запас овочевого, але в нас нема фруктового пюре, ну верніше мало є. Також дитячий одяг. Одяг нам, який такий від року рік-два, навіть десь до 3 років, може після року, на рік ні, після року і до 3 років. От такий одяг, тому що в нас було якось так більші діти, тепер нам привезли маленьких дітей, від народження навіть нема дитини, яка би мала 3 роки, тобто менше 3 років, ну 25 дітей відповідно, і є потреба більша в дитячому одязі, дитяче взуття. Угу. Теж на маленьких дітей. Ну, а так, решту ми забезпечені всім. Угу. Держава допомагає вам, так? Так. Ну, і так, ми взагалі наші діти економічної кризи ніколи не відчували. Угу. Тому що і держава, і частину спонсорів, а зараз в військовій часто дуже багато. Ну, і з боку держави є забезпечення, ну, і волонтери. Дуже зараз волонтерська діяльність, як міжнародна, так і в нас, в нашій державі, внутрішні наші волонтери дуже нам допомагають. Угу. Скажіть, а і А скільки у вас дітей є? На сьогоднішній день ми маємо 66 дітей. And how old are they? А який вік? Від народження до 4 років. Діти з інвалідністю до 7. Okay. Well, can you thank her very much? Thank you very much. Прошу. Okay, thank you.